Вітаю, я Олена Коновалова, Суспільне, Хмельницький. Поруч зі мною Ігор Байдак, знаний на Хмельниччині менше як поет, більше як краєзнавець, а найбільше – екскурсовод. Каже, хоче, щоб усі гості міста вважали Хмельницький не одним великим базаром, а сучасним європейським містом, яким воно і є. І коли до Хмельницького почали приїжджати переселенці, то Ігор Байдак почав проводити для них екскурсії. Каже, це його внесок у волонтерський стрій. І зараз ми перебуваємо саме на тому місці, звідки і стартують екскурсії Ігоря. Пане Ігорю, чому саме звідси? Що тут такого цікавого? Доброго дня. Ну, почнемо з того, що навіть, можна сказати, не цікавого, а такого знаного, знакового місця. Річ у тому, що в нас за спиною знаходиться центр для вимушених переселенців. Вже таким чином кожен з них вже знає, де це знаходиться. Да? Відпадає необхідність більш детально пояснювати, куди людям прийти. До початку екскурсії – це по-перше. По-друге, це рівно середина класичного маршруту пішохідної екскурсії містом, тому ми можемо йти як направо, так і наліво. І ми періодично міняємо, тому де які люди мають можливість по два, а то й три рази приходити, тому що жодна екскурсія не повторюється, це імпровізація. Як колись мене просили, напишіть екскурсію, це неможливо. І плюс, навіть якби хтось добирався, любому хмельничанину задасть запитання, де чкальник, кожен покаже. Тому воно по трьом причинам, що найменше підходить найкраще. Ви працюєте не просто з туристами і людьми, які приїхали на відпочинок, а з вимушеними переселенцями. Людьми, які втратили домівки і бачили та відчували усі жахи війни. Наскільки такі екскурсії відрізняються від тих мирних? І чи є у вас якийсь то підхід до таких людей, як вони проходять? Ну, звичайно, певна відмінність є. Ну, почнемо з того, що зрозуміло, навіть якщо безвідносно до війни, що це люди іногородні, це раз. По-друге, дійсно, велика частина з них опалені війною, як це і дійсно реально. По-серйозному, бо теж є, розумієте, різні, да, варіанти, а ми говоримо зараз про тих, хто дійсно постраждав. Також є особлива категорія діти, тому що приходять сім'ями, це родинні екскурсії. Відмінності є дуже багато, починаючи з того, що це суперуважні слухачі. Раз. Це люди, які в цьому знаходять, ми спільно створюємо таку, як релакс моральний такий, чуть-чуть відійти від цього, не зациклюватись, да, тому що, направду, я дивлюся їм в очі, це сум в очах, це все. Ну, я завжди казав, я не бачив там такого падіння психологічного, морального. Тобто, да, вони засмучені, багато хто з них втратили житло, там дім, дехто навіть родину. Але ми всі починаємо гаслом «Слава Україні!», «Героям слава!». Звичайно, відмінність така, що ми запросто під час екскурсії, і таке в нас було, сигнал повітряної тривоги, ми йдемо куди? В бомбосховище. Дякувати Богу, отут, де ми з вами стоїмо, через кожних 50 метрів, без перебільшення, є бомбосховище, причому хороші. І в одному ось там, тут, через дорогу буквально, бомбосховище, відбулася дивовижна історія, яка всім, як це не дивно, ми сховались в бомбосховище і отримали там такий заряд оптимізму, ми спускаємося всією групою, тому що і там можу продовжувати. І крім нас там сидить молода пара, яка тримає тільки-тільки новонароджену дитину. І я при всіх питаю, а як же звати цього хлопчика, він голубенькому? Мама каже, це Мирослав. І значить, ми всі, я сказав, значить, буде мир, буде наше, це ж, ну, я ж не вибирав ту дитину. Отакі речі, вони дуже харизматичні. І це є відмінності, де ви бачили екскурсії в бомбосховищах. Да? Для цих категорій людей, відмінність, ви сказали, це не тільки класична екскурсія, це і урок історії. Крім класичної екскурсії, це урок української мови. Як правильно казали, і багато хто пише, що переселенці, якщо ви намагаєтесь знати українською, у вас не виходить, ви не смішні, ви круті. Це правда. Якщо порівняти характер або описати характер ваших екскурсій, який він? Мається на увазі волонтерські екскурсії і мирні екскурсії. Чи отримуєте ви задоволення від роботи, від цього процесу? І чи можуть дійсно так розслабитися люди? Точно можуть. До речі, ми починали, що цікаво, пробували дитячу, реальну дитячу екскурсію. Бо в нас тут є зовсім близько якраз такі атракції, які дійсно можна похвалитися на рівні на кращі в Україні. Я взагалі рекомендую, щоб будьте родинами, приходьте з дітьми, беріть дітей. Ви сьогодні не взяли дітей, завтра вони не візьмуть вас і своїх дітей, коли виростуть. А ми залишаємо в душах зараз ось цих людей, будуємо сім'ю назавжди. Це вже будується справжня майбутня Україна.
Як формуєте групи таких екскурсій і хто в більшості ці люди? Жителі Харківщини, Луганщини, Донеччини? Ну, мабуть, ви знаєте, що десь... Я вже не рахував, який день, місяць-півтора ми встановили світовий рекорд, да, який реально претендує на книгу рекордів Гіннеса. В нас є фото, все, ну, такі не підходять, на жаль, для них. Треба їхня присутність. Коли я точно збився, не можна навіть сказати, бо людей було, ну, от якби тут як на стадіоні, понад 300 чоловік. Я став їх рахувати, коли ми в дитячу бібліотеку, і після 300 збився. От, десь 320. Так формується. Як воно сформувалося, цього ніхто не знає. А буває, приходять дві людини, яким я теж ніколи не відмовляю. Тому як, чому дві? Оголошення однаково, і міська рада, і туристичний центр, на всіх можливих бікбордах, сайтах, що буде екскурсія. Тому в нас така, скажімо так, була від 300. Приблизно 20 до 2 людей. Отак формуються групи, складаються вони, ніхто їх не ділить там, а ну підніміть руки, там Херсон чи що. Але якщо дійсно найбільше, чомусь так, я вже казав, ми такі вже навіть зратуємо з туристами, такий собі в нас тріумвірат такий, ха-ха-ха, Харків, Херсон, Хмельницький, чомусь найбільше саме з цих міст. От, і в мене вже в Харкові багато прихильників є, і навіть ми домовились, після перемоги ми перше їдемо в Харків. Однозначно, я їм сказав, щоб не опозорились перед нами, хай готуються добре, так як я готуюсь для них. От, тому що, направду, наприклад, я, крім тих заводів і промислової зони, я не бачив того Харкова, а кажуть, що це неймовірно, неймовірний парк, неймовірна та площадь. Ну, столиця України в свій час, будемо так говорити. І дійсно, знов-таки, мало знана для широкого, де ви таке чули, що прям, як, наприклад, у Львів, да? Чи в Кам'яни, щоб такий широкий, прям всі їдуть в Харків. Де чули? Ні. А тепер почуєте, я вам точно кажу, це от. Оці результати будуть зараз нашої спільної праці. Якщо взяти березень, наразі вже червень, чи поменшала кількість людей, чи побільшала кількість людей під час екскурсії? Ну, зараз ми вийшли, я думаю, на середнє таке число, що є ідеальним 15-20 чоловік. Бо вже я після тих понад 300 людей 2 тижні не міг говорити, бо то я не мав мікрофонів, хто таке очікував. От, сьогодні якраз отак все стало стабільно, я думаю, бо трошки додається, ну, десь у нас понад 30 тисяч переселенців загалом, да? От. Тому так ситуація стабілізувала, вже нема таких крайнощів, що там дуже багато, чи дуже в середньому, так 15-20 чоловік, що є і добре. Про що найчастіше питають вас переселенці під час екскурсії? Які питання? Питання бувають самі різні. Ну, цікаво там з дітьми спілкуватись, да? Як одного хлопчика потім питали, що тобі найбільше сподобалось? Він сказав, статуї. Статуї, статуя Шевченка. А другому каже, я от їм розказував про нашого одного проскурівського бізнесмена Соломона Маранца, що він був благодійником. От мені, каже, сподобалось, що багатий, ділився з бідними грошима. Від дорослих бувають різні запитання, хоча це частіше всього я їм задаю. Наприклад, де найбільше в Україні було пам'ятників Леніну, я їх питаю. От, для них дивина, що в Хмельницькій області. А де перший в Україні з'явився пам'ятник Тарасу Шевченку, то якраз для харків'ян дивина, що в них. Да? Деякі задають питання, вже з таким хочуть підколоти, кажуть, а які підприємства у вас, мовляв, ну, чим ви тут займаєтесь, тільки екскурсіями, чи ви ще щось робите? То вони теж дуже здивовані, що в нас є фірми, які реально виробляють продукцію. Це сьогодні Хмельницький – весільна столиця Європи. В наших сукнях виходять наречені Голландії, Японії, Франції сьогодні заміж. В нас виготовляють килими світового рівня. В нас виготовляють навіть банально вішаки, які йдуть багато країн світу. Світовий отут в туристичному центрі, подивіться, яка європейська подача упакована. Фактично такі запитання, що я їм розказую, да, що вони мені. От, наприклад, часто я питаю, яке в Україні місто з найдовшою назвою з одного слова в книгу рекордів занесено. Вони не знають, що це Старокостянтинів, 16 букв, що в нас перший в Україні пам'ятник медсестрі, перший в Україні пам'ятник вчителю, найвищий міст, один з найвищих в Європі в нас. Ну і таке ось. Ось так в нас спільні такі питання-відповіді. Знаю також, що ви ще проводите волонтерські екскурсії для військовослужбовців, які проходять реабілітацію на Хмельниччині. Чим такі екскурсії відрізняються? Який підхід тут застосовується? Тут точно є специфіка, це правильне запитання. Я навіть визнаю, треба визнавати свої помилки. Я один раз, якби я правду сказав, але для цієї аудиторії, отам одне речення, з мого боку було лишнє. Я собі зробив дуже, бо до мене підійшов один хлопець, до речі, от він дійсно вихована, інтелігентна людина, один на один, ну і задав мені це запитання, чому я так сказав. Я відповів йому, чесно, з достоїнством. Але я зрозумів, що не треба було того речення. Пенсіонерів я вожу зовсім друге, їм треба, щось таке можна сказати, то в них серце може встати, бо вони реально виховані в радянській системі.
А хлопці мені таке ж розповідають, що ви не можете представити, коли в упор танками розстрілювали, коли землею завалило, каже, якби каска була зашпілена, що то маленького повітря тут не було трошки, і хлопці не відкопали, вже би й задихнувся. Той показує мені, як нема всіх пальців на руці, бо каже, 8 березня сєпари вибухом відірвали руку, а йому 20 років. Ви розумієте, вони на патичках, на костелях, ми пересуваємося повільно від лавочки до лавочки, щоб ті, хто можуть присісти. От, тому тут і морально, і з таких фізичних можливостей це специфічні дуже екскурсії, вони дуже такі. Потім, коли ми зустрічаємося, їх відпускають щось купити в місто, коли вони вітаються, там привіт, дякуємо, все. Я розумію, що це було недаремно, більше того я вам скажу. Там є дівчата, то вони ведуть цей напрямок. В хлопців розписано все. Театр, філармонія, екскурсія, концерти в палатах. Є військовий фронт, інформаційний, волонтерський. Який він туристичний фронт і яка зброя тут застосовується? Давайте почнемо з того. Туристичний він почався там ось тиждень-два. Я з першого дня, як офіцер запасу, отримав зброю. І до сьогодні ще ходжу на чергування по охороні громадського порядку міста. Тому для мене це перший фронт. Другий мій фронт – це перша написана і видана під час війни книга «Байдактар», яка якраз наносить, якщо «Байрактар» знищує ворогів фізично, моя книга знищує морально. Я виставляю це в Фейсбуці, солдати на передовій, наші батальйони, Національна гвардія, тероборона, штурмові батальйони, спецпризначенці. Вже деякі кажуть, ми вже спати без того не лягаємо. Це другий мій фронт. А ось цей мій фронт такий вже, скажімо, додатковий. От, але я думаю, він не менш важливий. Я думаю, з цих всіх фронтів складається мій фронт, тому що якраз туристичний не дає можливість впасти у вічай, не зациклює, здружує людей. Це, мабуть, і є такий туристичний фронт, який не дає Україну поставити на коліна морально. От, він піднімає дух і дає можливість нам боротись далі. Дякую вам. Перемоги нам. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!